came down from the mountain, across the waters to a foreign shore. Sat down by the kitchen, spying through the open door. Walked around the prison yard, still trying to hide the past. There were phantoms all around me now, left my mind aghast. And the rain came, washed away the watercolors of my dreams. And the same day I walked away from the emptiness of what I'd seen. Couldn't share your sorrow or cleanse you with my tears. Your half-forgotten oceans of love were insincere. And the rain came and washed away the watercolors of my dreams. And the same day I walked away from the emptiness of what I'd seen. Yana? I guess it's not that easy. Really seems unreal. The thunder of my emotion, lightning cold as steel. And the rain came and washed away the watercolors of my dreams. And the same day I walked away from the emptiness of what I'd seen. Uou! Eu gostaria, achou tão louco por ser o clássico do Carlos Clóvis. Os comédicos clássicos. E ele vendo ela. Pois elas não, Musti. Please don't take my sunshine away. Famous.
Яна, привет! Поздравляю тебя с днем рождения! Вау! Wow, it's shooting right now! Okay, it's your turn!
Buon compleanno, Яна! Привіт, Янчик! Привіт, Яна! Яна, привіт! Hi, our future brightest star! Яна, чекай, я тобі теж не народжую! Привіт, Яна! Яна! Вітаємо! З днем народження! Яна, ти знову сам, привіт! Шіскіла на рівсего п'яна, Яна! Мазальто, юмулет замех, смарті пенс! Привіт, Янчик, сонце. Hi! No, hi is not Turkish. Merhaba, Яна. Hej, Kayana. Wszystkiego najlepszego. Anita. Z dnem narodzinem tebe, Janoczka! Привіт, Яна. Bon anniversaire, Яна. Bon anniversaire, Яна. Alles Gute zum Geburtstag, Яна. Alles Gute zum Geburtstag. Okay. Hey yo, yeah, yeah, Bibi. Yeah, yeah, Bibi Sing Sing. How you doing? I'm fine. That's your boy Maturinho Kulisao speaking. But you already know what it is. Вітаємо з днем народження! Oh, hey, Яна! What's up? Long time no see! Happy birthday! God bless you! Хочу тебе пожелати такі прекрасні пожелання, як щастя, дітей, дорогой муж! Хотіла б подякувати за оці твої очі, які горять постійно, горять таким диким-диким бажанням до життя, бажанням до емоцій, бажанням до змін. Ти мене тим дуже-дуже сильно надихаєш. Дякую тобі. Хочу сказати, що ти прекрасна велика зірка, яка сяє просто максимально сильно. I'm so grateful I met you this year and I am too. Although we fight quite a lot on what to write and what rhymes, even though I'm always right at what rhymes, you do create some amazing songs and I'm really grateful that I've met you. Желаю тебе щастя, здоров'я, любви, исполнения всех твоих желаний, чтобы все твои песни просто вот так залетали. Я очень рад, что мы с тобой познакомились на голосе, вместе выступали. Я не знаю, яка би була моя життя, якби я не зустріла тебе, але точно не таким цікавим, веселим і насичним. Дякую тобі за всі моменти пережиті і дякую, що навчаєш, що завжди в будь-яких ситуаціях краще слухати серце, ніж людей. І своїм прикладом доказуєш, що все в житті реально і мрії з голови можуть стати реальністю. Be awesome as you are. Go get it, girl. Хочу тебе сказати, що ти звезда України і всього міра, і що ти доб'єшся всього, чого ти хочеш, що ти станеш дуже популярною лічністю. Знаєш чому? Тому що я в цьому уверена на все 100. Тобі дякую за твою творчість, за твою енергетику, за твій позитив вічний. Просто дякую за те, яка ти є. Яна, нарешті твої довгоочікування 18. І я дуже рада, що майже половина з цих років ми прийшли з тобою рука об руку, підтримуючи і вірячи один одному. Ти витирала мої перші сльози, ти ходила зі мною на всі точки, на аеропорт, на півстоп, на Бандери. Ти разом зі мною ховалася від чорної машини. Йшла зі мною від метро, коли в мене був mental breakdown і просто завжди була поряд. Я мала можливість спостерігати твої перші закоханості, перші розбиті сердечка. Хочу передати привіт Артуру Криську. Бачити твої перші успіхи, перші починання в бізнесі, курити з тобою твої перші сигарети і пити з тобою твій перший алкоголь. Я дуже рада, що це все ми прийшли з тобою разом.
Потім я тебе проважала в Польщу, в твою таку першу велику подорож, і зразу швиденько їхала за тобою, тому що ти дуже дякую тобі, що ти така нереально позитивна і щира людина. Ти нереальна усмішка. Хочемо тобі побажати. Всі твої пісні просто отак залітали. Будь такою же класною, веселою, умною. Свет, который помогает мне в жизни, потому что отсюда всегда веет таким позитивом и верой, и счастьем, и я очень рада, что ты есть. Я желаю тебе самого-самого лучшего. Вот пускай твоя жизнь это будет одна великая пригода, потому что ты ее достойна. И делай каждый момент волшебным. Ну, не так волшебным, потому что ты прекрасна, но просто... Admire? And I love your positivity. I watch all of the videos that you make, by the way. I want to give you something that I wish someone would have given to me at your age. Something that should have been more important, something that's more valuable to me. Дивляєшся одним з тих світлих променів в моєму житті, я впевнена, в житті кожного з нас. Ти справжня, ти жива, натхненна, і ти вілила. Твоя віра – це справді великий, дуже сильний. Я не раз відчувала це на собі. Хочу подякувати тобі за мені щасливі завжди моменти, за той вогонь в твоїх очах, який заряджає всіх, коли ти поряд. Дякую за можливість підтримувати тебе на перших важливих музичних подіях, за можливість чути твої пісні однією з перших. Хочу тобі побажати, щоб ти досягнула таких от висот. А, це в день народження. Хочу тобі побажати, щоб ти досягнула таких от висот. І щоб... І щастя, здоров'я, много еліта. Я безумно гувірн, опонзуласи, дагін Краков. Бай-бай! Дякую за ту хвилю емоцій, які ти мені даруєш кожного разу, коли ми бачимося. Ти цікаво сприймаєш цей світ. Ти дуже позитивно на нього дивишся, і попри це все, ти на свій вік вже не такий юний, а ти дуже мудра, і ти дуже глибока людина, чуйна і харизматична. Я тобі бажаю найцінніших, найромантичніших моментів, і що ти заслуговуєш успіх, ти заслуговуєш бути щасливою і заслуговуєш тільки найкращого. Я тобі бажаю щастя, міцного здоров'я всім і тим близьким, тому що on t'aime très fort. Tu es très talentueuse. Oui. Tu vas pouvoir continuer à être une chanteuse de ouf. Et la vie, la grande vie de ma mère. La grande vie de ta mère. La grande vie de ma mère. Si je deviens célèbre, jamais je te lâcherai. Et j'espère que lâcher, si tu deviens célèbre, tu le lâcheras non plus. J'ai même lâché un petit couplet. When you left my hand, I feed you the bird. I don't remember the lyrics. You know me, of course. Oh, we're gonna be so fucking. Famous? Successful, yeah. Dobrze, że jesteś w końcu pełnoletnia, bo będziesz mogła się z nami legalnie napić i nie pójdziesz za to do więzienia. Jaką ci bije, że ty taka nerealna, pozytywna i ciebie ludem. Tebe nerealna harna usmieszka i chodźmy tobie poważać, żeby ty cieśniejsze śmiechałaś i twoje życia było silne napełnione pozytywne. Okej, ci conosciamo da poco, ma... So solamente che è una voce meravigliosa che sarei sicuramente una ragazza. Sei sicuramente una ragazza di talento, ma sarai in futuro qualcuno. E io sto aspettando di vedere che qualcuno sarai. Бажаємо тобі, доця, багато щастя і радості. Так багато, щоб вони помістилися в твоєму великому, доброму серці. Here is my message. Salut Yaya. T'es une fille cool, mais sans plus. En fait, je crois que je te déteste, mais j'ose pas te le dire parce que j'ai peur que tu me frappes. Alors j'espère qu'on se reverra jamais et que voilà et que tu quand même t'auras une vie sympa. Ça a été un plaisir de te rencontrer. Pour les droits d'auteur de la chanson, on fait 90-10 avec Marco. C'est-à-dire que je prends 90, Marco prend 10 et toi tu prends rien. Voilà. J'espère que tu vas bien quand même. Bon anniversaire. Allez, à plus, prends soin de toi et познайомилися не у Львові, зато в Кракові. І я хочу сказати, що ти дуже молодець і велика.
та талантище, залишайся такою ж мрійницею, з безперервним потоком натхнення, емоцій, нових ідей. Бажаю, щоб тобі все тільки вдавалося найкраще, і навіть якщо щось не вдавалося, ставало тільки досвідом у твоєму житті, бо власні люди є в кожному місці. Nagyon boldog születésnapot, nagyon örülök, hogy megismertelek, és alig várom a többi kalandokat. That's for you, man. Я дуже насправді рада, що ти появилася в моєму житті, тому що насправді за такими людьми, як ти, хочеться йти, чесно. І насправді ти та людина, яка надихає, яка мотивує і яка, знаєш, хочеться реально ставати, типу, якось, ну, дивитися на тебе і ставати кращою, типу, та тягнутися за тобою. От, насправді ти дуже крута і ти дуже така щира і позитивна людина. Знаєш, ми з тобою там не настільки вже довго там і знайомі і так далі, от, але з тобою реально можна круто поспілкуватися. Happens, I want to give you five life lessons. I made a book, I wrote it down, five life lessons. Okay? Number one, right? It should be never ashamed, never be ashamed of your smile or your laugh. The second part, it's called ask as many questions as possible. Now we're moving on to the third one. Don't be afraid to say no sometimes. The fourth one, learn to forgive. Okay, the fifth part is something very important to me. Only a part of your life, not your whole life. Зараз мені відомо, якою класною ти була в дитинстві, як багато ти в себе вклала, як багато ти віддала себе людям, які навколо тебе. І я нафіг пишаюсь тою людиною, якою ти стала, і пишаюсь на всі 100%, чесно. І я знаю, що в тебе дуже велике і чисте серце, яке вміщає просто невероятну любов. І твоя любов, вона є безумовна. Це дуже важливо. Я думаю, саме тому такі люди зібрались навколо тебе, і така людина є в нас. Значить, ми зробили щось добре, що ти в нас є. Так. Насправді, людина, яка була зі мною завжди, завжди мене підтримує. Я тобі дуже хочу подякувати за те, що ти навчила мене мріяти, навчила мене вірити в чудеса і в те, що все можливо. Ти навчила мене вчитися з неприємних ситуацій і завжди виносити з них уроки. Ти навчила мене хотіти чогось. Ти показала мені, як на своєму прикладі показала, як можна хотіти чогось і досягати. Ти відкрила мені дуже багато сторін, про які я навіть не догадувалась, і показала мені, якою можу бути я. Показала мені, що не треба боятися бути собою, тому що обов'язково знайдуться люди, які тебе приймуть і зрозуміють. Насправді набагато легше жити на світі, коли ти знаєш, що є якась людина, яка тебе приймає такою, яка ти є, і яка підтримує тебе в будь-яких твоїх починаннях. Для мене такою людиною є ти, і я надіюсь, ти завжди знаєш і пам'ятаєш, що для тебе такою людиною завжди-завжди буду я. Де би ти не була, в Кракові, в Аргентині, в Франції, в Іспанії, я не знаю, всіх країнах, які існують. Я завжди хочу, щоб ти пам'ятала, що є я і що я завжди тут. Ти завжди береш кожен момент і робиш з нього найкращий момент. Коли я біля тебе, мені хочеться робити так само. Мені подобається твій позитив, то як ти можеш з будь-якої ситуації зробити найкращу можливість в твоєму житті. Щиро захоплююсь твоєю любов'ю до всіх людей. Ти вмієш любити не тільки кохану людину, ти вмієш не тільки закоханих, ти вмієш любити міста, друзів і всіх людей, яких ти зустрічаєш. Я бажаю тобі завжди пам'ятати, яка ти і чого ти варта. Ніколи не дозволяй людям поводити з тобою так, ніби ти нічого не означаєш, тому що ти – це просто весь світ. Нічого нікому ніколи не доводь, тому що ті, хто хоче тебе зрозуміти, вони зрозуміють його з твоїх довідь. Не бійся своїх бажань. Не бійся своїх бажань, почуттів, думок. Не переживай, з тобою завжди все добре. Ти автентична, і ти така, як ти є, і всі люди тебе люблять за те, яка ти є. І бажаю тобі кохання, на яке ти безперечно заслуговуєш. У тебе таке велике серце, яке вміщає собі стільки багато любові і добрих почуттів, що я просто впевнена, що обов'язково знайдеться правильна людина, яка зміє це оцінити. Питань немає. Цей рік був повен змін, повен відкриттів, яких це відкривало себе знову і знову. І я щиро бажаю, щоб наступний рік був не менш емоційним. Подивися, рік пройшов, і де ми зараз? Ну, в різних країнах.
але нічого, це, напевно, я не пам'ятаю дуже добре, але це, напевно, перший день народження твоє, яке ми будемо святкувати порізно, відколи ми дружимо. Але я думаю, що в нашому попереду стільки вечірок, стільки привозків, стільки якихось вражень, що ми обов'язково з ним дружимо. Я вірю в тебе кожну секунду, в кожне твоє починання. І світ бачив так мало тебе, і я зроблю все від мене належне, щоб він побачив тебе наповно і ще більше. Я не перестаю дякувати Всесвіту за те, що біля мене є така людина, я горжусь тобою, і я тебе дуже люблю. Моя попа Макарона, постійна підтримка і просто баба Яна. Я дуже тобою горжусь, дуже сильно тебе люблю і самого лучшого. Люблю тебе дуже сильно. Люблю, целую, обнимаю. Муа. Я люблю тебя, и я считаю, что ты очень крутая, Ян. Я люблю тебя очень сильно. Ми дуже раді, що в нас є такий друг, як ти. Ми тебе нереально сильно любимо, цінуємо і поважаємо. Дуже за тобою скучила. Надіюсь, ми як найскоріше побачимося. Ми тебе дуже любимо. І ти наше золоте золото. Став, ти теж. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Yana, joyeux anniversaire.